Яка причина зупинки, скажіть, будь ласка? Ну, поясніть мені ще раз. У зв'язку з проведенням масових заходів в центральній частині міста є оперативна інформація, орієнтування, що транспортні засоби вашого типу, саме мікроавтобуси, буси... У мене не мікроавтобус, у мене не бус, у мене автомобіль категорії Б. Тип кузова ваш. Який тип кузова у мене? У мене автомобіль категорії Б. Подивіться, який у вас тип кузова. Ну, які бувають типи кузова? Це не мікроавтобус. Мікроавтобус – це якщо має більше 10 місць. У вас яка кількість місць? У мене 9, разом з водієм. Ну, це майже мікроавтобус. Я розумію, ви можете мені ознайомити мене з цими оперативними? Прошу. Ну ви кажете, у вас є що? Маю ознайомити вас з оперативною інформацією? Я питаю, чи ви можете мене оперативно? Ні, я не зобов'язаний, Тоді я відмовляюся вам пред'являти. Ви знаєте, показувати. Що водій зобов'язаний новому працівника поліції продемонструвати вміст багажника? Це правило дорожнього руху? Ні, не знаю, де це написано. Відкрите правило дорожнього руху пропустити. Я вам надаю можливість. Ну, відкрите, будь ласка. Він не зачинений, я вам даю можливість, відкрите, можете. Будь ласка. Я не хочу, ну. Ви зобов'язані. Я вам даю можливість, я не зобов'язаний відкривати багажник. Я вам надаю можливість відкрити багажник. Я не хочу. Зараз, зараз карантин, я не хочу виходити лишній раз на двір. В смислі? Ну, в прямому смислі, я не хочу лишній раз виходити на двір. Ну. Відкрити всередину, якщо це у вас можливість. Він відкритий, там я відкритий, там двері не закриті. Хочете, йдіть, я відмовляюся. Тобто ви відмовляєтеся виконувати законовому питання? Ні, я не відмовляюся. Я кажу, якщо хочете, можете відкривати. Я не закрив. На замок там не закрито. Хочете, беріть ручку і відкривайте. Я не хочу виходити. Чому з автомобіля. Показати? Я не хочу виходити з автомобіля. Того, що я стою, по-перше, ви мене зупинили, змусили мене порушувати зараз правила дорожнього руху, а саме стати під знаком 334, по-перше. По-друге, я не хочу виходити на проїзну частину. Надайте мені можливість вийти безпечно мені, або перекрити патрульним автомобілем, я тоді я вийду. Я вас прикрию. Ви собою можете прикрити, як і свого напарника, той цьому сумніваюся, що... Ні, дякую, я лучше був сам себе прикривати. Правило 2.4. На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися за дотримання вимог цієї. Ви мене змусили порушувати правила дорожнього руху. О, я за вас за це не буду притягати. Та ви не можете, ви мене змусили прийти. Чого ви мене зупиняєте в місці, де мені зупинка заборонена? Скажіть, що ви тоді тут зупиняєте? Того, що ви мене зупинили. А не проїхали. Та я бачив, як вже Медведєва, як ви Медведєва розстріляли, не за що. Ну, людина їхала. Поліцейський, не особисто ви, а як представник. Ви чуть-чуть тихіше балакайте, чуть-чуть, будь ласка. Ви маєте бути толерантні, Я можу балакати як завгодно. А ви говоріть на півтона тихіше, бо маєте діти, ну далі що, ну. Дивіться, дайте можливість оглянути. Я даю вам можливість відкрити. Там сказано. Підожіть, там сказано, що я маю відчинити двері. Там написано, що я маю відчинити двері. Я вам даю. Я даю можливість. Там відчинено. Хочете, йдіть дивіться. Я вам зрозумів. Все? Ні, не все. Тебе можна з вами знайомитися, з вашими документами? Я ж вам представився. Ну, я хотів би ще з документами з вашими знайомитися. Будь ласка, знайомитися. Лисенко? Лисенко. Лисенко Олександр Віталійович, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві. Я зрозумів. А чого ви не доводите до громадян всі свої... Ви маєте доводити до громадян всі свої відпрацювання і це все? Дивіться, це оперативна інформація, і вона... Оперативна інформація мене не касається. Тоді ви не маєте права мене зупиняти згідно оперативної інформації. Є орієнтування. Яке у вас орієнтування? Особисто на мене є орієнтування? На тип кузова, на тип автомобіля. Тому і перевіряються всі підходящі під орієнтування. Ви навіть не сказали, який це тип кузова. Ну. Який це тип кузова? Бус. Ну, це не бус. Схожі на автобус. Нема такого типу кузова. Це універсал. Ви навіть не знаєте, який це тип кузов, розумієте? На досузі почитаю, лікбез собі устроїв. Дякую вам також за лікбез. Універсал категорії Б, це не являється бусом. Дозвольте. Будь ласка, нам даже уроки, дивіться.
Ну, буду знати. Ну, це не бус, не мікроавтобус. Ну, схоже на бус. Та як схоже, розумієте? Це просто як, ну як це просто в народі? Ви працівник поліції, ви маєте діяти згідно таки чинного законодавства і ніяк інакше. Вам зрозуміло умовити. Я ж маю бути як робот. Доброго дня, я інспектор патрульної поліції, старший лейтенант. Такий-то, такий-то. От вас чи-то автобус не збив, бачите? Та-та-та-та-та-та-та. Що, давайте, не наражайте себе на небезпеку. По-людськи. Та я ж теж по-людськи. Я зрозумілий для вас мову, ну, це по-людськи. Ну, а чого я маю вам показувати? Чого ви іншим бусом не зупиняєте? Ну? Вон, дивіться, грузовік поїхав з цілим складом. Там може бути і резина, і що хочете. А напарник що, носу ковиряється чи що? Все, гарного вам дня, все на кращого. Гарного дня, все добре.